чуть-чуть тяжко, а ви зробили добре діло на багато років. Розуміючи, що допомогти всім і водночас просто неможливо, Олександр Коцюбко особисто, незважаючи на нестачу часу та зайнятість, їздив по лікарням і поліклінікам та розподіляв допомогу саме туди, де зараз вона вкрай необхідна. Такі благодійні, благородні пориви людей, які надають допомогу, це дуже-дуже важливо в нинішніх умовах. В даний час от нам допомогу надав благодійний фонд «Громадянська платформа «Легіон». Все те, що вони нам запропонували і надали, воно абсолютно нам потрібне. Це і ліжка медичні, це і білизна медична, це і перев'язочні матеріали, це і меблі. І як результат цієї нелегкої та клопіткої праці майже всім медичним закладам міста було надано безкоштовну гуманітарну допомогу. За останні 2 роки у нас допомоги ніякої не було. Прийшла той інструментарій і та апаратура, яка необхідна для надання медичної допомоги, тобто це і дихальна апаратура, і розхідні матеріали для надання першої невідкладної медичної допомоги. Ну, побільше б таких. Я щиро вдячний за таку допомогу, знаєте, нам дуже приємно отримати такі подарунки. Спасибо за допомогу медицині. От, качественний, хороший інструмент. Спасибо спортивному клубу «Легіон», його президенту Коцюбко. За то, що він безвозмездно допомагає нам інструментарієм. Спасибо. Після відвідування обласного онкологічного диспансеру та зустрічі з лікарями особливу увагу Олександр Коцюбко приділив саме цьому медичному закладу, адже житомиряни найбільше постраждали від чорнобильського лиха. Житомирская область приняла на себя страшный чернобыльский удар. Побывав сегодня в больнице, мы передали перевязочный материал, постельное белье, инструменты передали. Пускай это будет немного, но мы верим, что это все, то, что мы передали, поможет и облегчит участь тих людей, які здесь лечаться. Хочу побажати таких гарних починань, побільше, якщо зможуть допомагати. Це велика допомога населенню області в такий скрутний час. Якщо було в державі таких людей, як Олександр Петрович, побільше, то, в принципі, всі питання в державі більш-менш вирішувалися. Как ваше здоровье? Отлично. Как? На такой кровати? Очень комфортно. Комфортно, да? Хорошо. І вже потім, відвідуючи хворих в лікарнях, спілкуючись з ними, ми не побачили в очах цих людей страху чи байдужості. Тільки вдячність та подяку Олександру Коцюбко, його однодумцям та громадській платформі «Легіон» за допомогу, людяність і турботу про здоров'я житомирян. Приятно лежать на такой кровати и находиться в палате свежести, комфорта, уюта. Благодарю Коцюбко Александра Петровича за такую помощь, которую он дает женщинам Житомирщины. Ну, я думаю, что это очень хорошо, что житомиряне могут получить вот такую помощь. Вот, и мы очень благодарны, особенно больные, благодарны, что есть кому о нас позаботиться. Спасибо той организации, которая сделала для нас такие условия, в которых мы можем лечиться и выздоравливать. Большое спасибо. Мне очень приятно помогать людям. Я вижу тепло в глазах, я вижу, ощущаю прямо благодарность людей. Я очень счастлив, потому что
имею возможность помочь людям. И я думаю, что именно в этом и состоит настоящее человеческое счастье. Подарочки маленькие вам привезли. Спасибо. И вам тоже. І, мабуть, головне не те, що завдяки благодійній акції «Соціальний захист житомирян», організованій лідером громадської платформи «Легіон» Олександром Коцюбко, значно покращилися умови для оздоровлення горожан в міських лікарнях, але й те, що в нашому місті є небайдужі до людських долей люди, які проявляють чуйність та турботу до свого ближнього.